Гурток «Юні екологи» на станції юних натуралістів існує більше 10 років. В ньому діти віком від 9 до 14 досліджують природу селища Таромське. Водойми та ґрунти, вирощують лікарські рослини та доглядають за тваринами. Їхня наставниця пані Галина вважає, що лише так можна виховати екосвідомість та прищепити любов до рідного краю. Наприклад, ми йдемо у природу. У нас от є водойма, да? Ми її досліджуємо. Ми беремо воду, ведемо на аналіз, дивимося, наскільки там вода, тому що там наше, де це водоймище, це є центр нашого селища, де люди багато відпочивають. І тому ми там проводимо дослідницькі роботи найбільше там. Очищувати цю водойму, насаджувати навколо неї дерева. Ми також зеленяємо наші клумби, це все також діти висаджують. А минулого тижня учні долучилися до всеукраїнської екологічної акції «Посади своє дерево». З того часу вони висадили більше десятка дерев – вишню, черешню та ліщину. На думку керівниці гуртка, це гарна нагода навчити цьому дітей, адже здебільшого, особливо в містах, озелененням займаються неправильно. У нас дуже багато дерев, які хвеють. Хвеють чого? Тому що їх висаджують не на тих ґрунтах, не на тих… Це в нас, мені кажеться, не на Україні всюди таке, що дерева із-за цього хвеють. Живають, ну не ростуть, але не дають отого якості, не розвивається листя, немає такого повносильного фотосинтезу. Тобто треба все ж таки враховувати оці особливості дерев для того, щоб правильно посадити. Екологія по-справжньому захопила дітей. 13-річна Єва власноруч висадила уже 10 дерев. Найбільше любить вишні, бо каже, вони дуже гарно квітнуть. Проте до гуртка вступила не лише через це. По-перше, це допомагає екології, а також це дуже цікаво. Потім ми ці дерева, які ми посадили, коли через 2 роки десь вони отримують плоди, і ми ці плоди зможемо куштувати і насолоджуватися цим смаком. Так. Проте, як же ж правильно посадити дерево? Юні натуралісти провели майстер-клас на прикладі персика. Це теплолюбиве дерево. Тому його краще саджати на сонці. Перед посадкою дерева нам потрібно відрізати всі пагони. Навіщо? Щоб зменшити випаровування, щоб рослина, щоб волога в рослині залишалася. А також коренева система. Якщо ми помітили, що вона пошкоджена, це треба відрізати. Як ми бачимо, вона не пошкоджена і відрізати не треба. Якщо вона пошкоджена, треба відрізати, щоб зменшити хвороби. Також нам треба зняти листочки, щоб зменшити випаровування. Залишаємо тільки верхушку. Тепер час саджати, але спершу треба було заздалегідь попіклуватися про лунку та перегній. Для нього, кажуть, згодяться каштани. Їх обов'язково потрібно порубати, щоб вони встигли перегнити. Ширина лунки повинна бути довша та ширша за корневу систему на 15-20 сантиметрів. Саджати необхідно так, щоб відстань між землею і пагінцем був приблизно у 3 сантиметри. Ну і трамбуємо. Також саджанець слід підв'язувати, аби несприятливі погодні умови, такі як сильний вітер, дощ, сніг або град, не пошкодили його. І лише тепер саджанець можна поливати, каже Валерія. На її власному рахунку більше 5 висаджених дерев, а квітів не перелічити. Ця справа дуже подобається дівчині, бо вона загальнокорисна. Це є маленьким кроком у більш велике майбутнє в екології нашої планети і взагалі території Дніпропетровська. Кожна людина несе відповідальність за зроблений вчинок, і це маленьке дерево буде моїм кроком у краще майбутнє і життя. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.